Нещодавно ми інформували вас про те, що у Попівцях незаконно вивозять землю, причому родючий шар ґрунту. Проте, як з'ясувалося, все не зовсім так, як нам про це розповідав громадський активіст, що й був автором відеозаписів. Добрий день, в селі Попівцях йде продаж землі. Кучер Валерій, голова сільської ради села Попівці Бродівського району, почав продавати торф. Ніхто нічого не знає, куди він продає, якась фірма невідома, робить розкопки. І голова сільської ради почав продавати землю. Землю і також торф. Два дні вже фірма вивозить, і ніхто не знає, куди вона возить ту землю. Насправді землю не вивозили незаконно, а відбувалося це за домовленістю. Принаймні так повідомив нам сільський голова Попівців у телефонному режимі. Це була благодійна допомога. Монастир займався відновленням старих меліораційних каналів. А тепер, через вашу діяльність, він покинув займатися цим і сказав, ребята, ми ж у вас є таким активістом, як Бахаль, ми кидаємо свою благодійну допомогу і купайте свої канали вручну. Як зазначив Валерій Кучер, це була благодійна допомога Підкам'янського монастиря Попівецькій сільській раді. Далі розмову з сільським головою села Дудин, де відбувалися ці події, пропоную послухати без коментарів. Монастир швидко устав, тобто просто народ, як звати Підкам'янський зв'язок, написав просьбу до Попівецької сільської ради. Записуєте, не? Так. Можете на телефон читати. Написав просьбу про те, щоб надати Попівецькій сільській раді благодійну допомогу у розчищенні меліораційних каналів, які вже були. Тобто Попівецька сільська рада не дерибанила землю, а розчищувала меліораційні канали, які вже існували до того, до неї. Справа в тому, що ми на це згодилися, Попівецька сільська рада на це погодилася, щоб розчистити канали, існуючі канали, які вже були, які дозволяли, щоб там якась хатічка одилася, рибка якась одилася, ці канали і так далі, бо вони були обсунуті і занедбані. І монастир Підкам'янський згодився на це, це було безкоштовно, це була благодійна акція від монастиря. І вони попросили цю землю, яку вони достануть з цього меліораційного каналу, вичистити у себе на квітники. Тобто, коли приїдете в монастир Підкам'янський монастир, там росли квіточки. Зрозуміло, що найкраще запропелюєте, все розумієте, правильно? Це попросив Підкам'янський монастир нас про це. І ми згодилися на те, щоб вони були благодійниками. І відновили нам канали. Тобто жителі Дудина, там їх мінімум весь Дудин, тобто жителі сільської ради втратили 100%.